Нові пожежі на Луганщині, ще більше зруйнованих помешкань. І знову обіцянки влади компенсувати втрати постраждалим. Потужна хвиля пожеж сколихнула Луганщину ще наприкінці вересня. Тоді у кількох районах спалахнула лісова підстилка. Через сильний вітер вогонь перекинувся на дерева, а згодом і на населені пункти. Пожежа вирувала у регіоні понад тиждень. За цей час вогонь пройшовся площею у 20 тисяч гектарів. Без даху над головою залишилося понад 500 жителів Луганщини. 568 будинків зруйновано, це житлові будинки і 1880 господарських споруд. Найбільше дісталося Станично-Луганському, Новоайдарівському та Сєвєродонецькому районам. У вогняну пастку потрапили 32 населених пункти. Сотні родин залишилися практично ні з чим. Як і під час пожеж у липні, влада взяла на себе обов'язок виплатити компенсацію сім'ям за частково або ж повністю знищене помешкання. Тим людям, житло яких було зруйноване, буде виділено по 300 тисяч гривень на сім'ю, та на частковий ремонт буде виділено 50 тисяч гривень на сім'ю. За задумом Кабміну, за ці кошти постраждалі від пожеж зможуть відновити знищене житло. Однак експерти стверджують, обіцяної суми, яку має виділити держава, недостатньо. Ба більше, ринкова ціна таких помешкань насправді ж може бути значно вищою, відповідно, передбачена компенсація для деяких родин може бути абсолютно нерівноцінною їхнім втратам. Адже стан будинків, розміри, а також розташування збільшують вартість осель. А ще ж крім цього мають бути підведені комунікації. Для чого смотрять достатньо? Купити коробку – достатньо. Ну, я маю в виду дом. А в домі ж має бути... По меньшей мере, там, где человеку присесть, где прилечь, где хранить продукты. Это как бы пригород Северодонецка, престижный, как говорится, там на дом не хватит. Купить даже где-то дом. Где-то в какой-то забытой деревне может и хватит. Також експерти додають, що у більшості будинків люди жили великими сім'ями. Для прикладу, батькам належить великий будинок. Разом з ними жили також їхні діти зі своїми родинами. І усі вони спільними зусиллями нажили все, що мали. А компенсації вистачить хіба що на малесеньку квартиру або житло у досить віддалених районах. Це ціна однокімнатної квартири либо малосімейки в Сєвєродонецьку, Лисичанській і Рубіжному. Без ремонту, тобто все повністю під ремонт, ну от такого хватить, цих 300 тисяч, якщо їх там в долари зараз перевести. Ціни ростуть кожен день у нас на недвижимость, поэтому если семья из нескольких людей, то им этой даже однокомнатной квартиры просто попросту не хватит. Юристи ж додають, що окрім нестачі обіцяних коштів, постраждалі від пожеж можуть стикнутися і з іншою проблемою. Перед тим, як виплатити компенсацію, спеціальні комісії мають оцінити розмір збитків. Фахівці застерігають, є ризик, що тут людям будуть занижувати суму компенсації. А бувають такі випадки, коли це житло оцінюють, ну будемо так казати, не по ринковій вартості. І виникають питання, що особа, отримуючи цю матеріальну компенсацію, не має можливості собі придбати інше житло. Те, що виділених грошей може не вистачити, визнають і у Мін'юсті. Втім, кажуть, більше ніж 300 тисяч держава зараз виділити не може. Люди, коли проходить саме от процес комісійний акту складання того, наскільки пошкоджено, скільки треба виплачувати, в будь-якому випадку будуть незадоволення, скорше за все. І це абсолютно зрозуміло, тому що коли в тебе втрачається фактично, наприклад, твій будинок, в будь-якому випадку, яка б сума, яку може виділити держава, вона дійсно не зможе покрити всі видатки, які в тебе будуть. А тим паче, коли в родини згоріли не просто стіни, а все, що було всередині, увесь побут. Як його відновити, кажуть експерти, якщо сума компенсації щоразу має меншу цінність, оскільки ціни на все постійно зростають. А тому, якщо не збільшувати компенсацію, то фактично за кілька таких трагедій вона перетвориться взагалі на копійки, яких не вистачатиме навіть на часткове відновлення осель. Компенсация то идет на дом. На имущество компенсации почему-то государство не предусмотрело. Они чисто
стены оценивает и все. А остальное имущество, я говорю, как бы с теми людьми, которые не собственник жилья, но который проживал там, которое имущество то же самое. Условно, два месяца назад 300 тысяч это была одна сумма, ну, за которую можно купить, было определенное количество, те же стройматериалов еще. И сейчас это вообще чуть меньше, чем было два месяца назад можно было купить.